Куди класти профільовану мембрану в теплому вимищенні? Під полістирол чи над полістиролом? А тут ми будемо спиратися на такий принцип. Якщо ми щось купуємо, робимо, витрачаємо на це гроші, то нам треба робити так, щоб це максимально працювало. І ось дивіться. Цокольна частина, ми робимо з вами утеплення. Це утеплення вимощення, це утеплення цоколя, утеплення самого будинку. І ось, яка задача у профільованої мембрани? Профільована мембрана, вона повинна перша відводити воду. Тобто вона, її застосовують в плоскосних дренажах, в скритих вимощеннях. Ось тому її задача відводити воду. Але є ще одна задача, це захист інших матеріалів від коренів рослин. Третє завдання – це захист утеплюючих матеріалів при зворотній засипці. Тобто три функції. І ось коли ми з вами будемо класти профільовану мембрану зверху, вона виконує всі три функції. Вона відводить воду, вона захищає екструдований пінополістирол від коренів трави, кущів. Ось, вона захищає наш екструдований пінополістирол при зворотній засипці з ущільненням, теж захищає частково, тому що вона дуже міцна така. Ось, тобто менше буде продавлюватися екструдований пінополістирол, коли точечне навантаження якесь там йде. Ну, наприклад, камінець попав. Так, в ґрунт, котрий ми сипамо. Може бути, то буде захищати все це. Ось. Тому це найкращий варіант. Але якщо ми з вами, наприклад, ну нема, ну от так от вийшло там, чи що, що в нас профільована мембрана йде ось тут. Наскільки це погано? Ну, в такому випадку екструдованому пінополістиролу буде доставатися більше. Тобто при зворотній засипці його можуть поламати, продавити, там його легко пробивають корені, перей, ну трава, котра бур'януці росте, перей, легко його пробиває, як нічого робити. Я на своїй ділянці це бачив. Ось. Але якщо, наприклад, ви ось тут робите бетон, все. У вас всі працюють як надо і використовуються всі функції як надо. Тобто можна так зробити? Можна. Тому що захист екструдованого пінополістиролу вже на себе бере бетон. Зрозуміло? Тобто такий варіант теж можливий. Дякую за ваші лайки, дякую, хлопці, за ваші підписки. Я в чат скинув, дивіться, ссылку на петицію. Ребята, дуже прошу вас її поширити, тому що в мене зараз підписників на цьому каналі небагато, а поширити це на Фейсбуці, в Інстаграмах, на Ютубах, в інших соцсетях. Що це за петиція? Зараз іде війна. Зараз приїжджають в Україну багато волонтерів, іностранців, іноземців. І в них зараз дуже обмежений час, котрий вони можуть перебувати в Україні. Тому ця петиція для того, щоб збільшити цей термін хоча б до 90 днів. Тобто, якщо сюди приїжджають волонтери, котрі нам допомагають, а це і медики, і різні спеціальності, не будемо казати, які, так? Ну, як волонтери приїжджають іноземці, котрі хочуть допомогти Україні, то треба збільшити цей час. Тому є отака петиція, і мене попросили, щоб я вас попросив підтримати і її підписати. Тому, будь ласка, по можливості, не лінуйтеся, поширте її серед друзів, щоб теж її підписали. Це дуже важливо для нашої перемоги. Окей? Так, ми її зробимо в закріпленому коментарі. Потім я її в описі під відео опублікую теж, щоб ви могли знайти. Ідемо з вами далі.